Випускники Мелітопольського району 2015-2016 років показали один з найгірших результатів в області з державної підсумкової атестації, яка зараховувалась за результатами зовнішнього незалежного тестування. Про це під час колегії відділу освіти Мелітопольської райдержадміністрації повідомила завідуюча районним методичним кабінетом Марина Карташова. Зокрема, за результатами тестування з математики Мелітопольський район посідає останнє місце в області. Невтішні результати ЗНО з української мови та літератури «Історія України». Мінімальний поріг показників району в два рази перевищує державний та в 2,5 обласний з української мови та літератури. В 2,5 рази з математики. І в 1,5 рази з історії України. Відсоток балів від 180 до 100 до 200 з української мови в 23 рази нижче державного та в 17 нижче обласного. З математики відсутні взагалі. З історії України в 7 разів нижче державного та в 5,5 за обласним. Випускники деяких шкіл змогли відповісти на тести лише початкового рівня. В 7 загальноосвітніх навчальних закладах випускники не отримали за всі тести жодного балу достатнього або високого рівня. Астраханська, Відродженська, Мордвинівська, Полянівська, Світлодолинська, Терпінівська, Подільська. Марина Карташова також наголосила, що об'єктивність оцінок, які отримують учні протягом року, викликає сумнів, тому що вони дуже різняться із результатами державної атестації. Аналізуючи ситуацію, директори шкіл зазначили, що деякі випускники не вмотивовані отримувати високі бали та наголошували на великому навантаженні на школярів. Ви знаєте, який клас, які учні. На протязі кількох років оцінювати ситуацію. Це не те, що вони вчилися добре, молодці, хороші, а потім у 11 класі стали складати, отримувати 2-3 бали. Ні, цього не було і в жодному закладі, мабуть, немає. Не треба знімати нам із важелів таке питання, як надмірна завантаженість учнів у травні місяці. Чому? Тому що під час, ми прекрасно знаємо вчителі практики, що учні, які готуються до ЗНО, ті, хто давно вже поставив собі мету здати ЗНО, позитивно вступити до вищих навчальних закладів, а крім того, щоб готуватися до ЗНО, вони ще мають виконувати програму за 11 клас. І контрольні, і лабораторні практики, ну, ніхто не відміняє. Ось їм виходить те, що ті учні, які знають, чого вони хочуть, і вони цим спрямовано йдуть до цієї мети, вони вдвічі чи втричі завантажені, ніж ті учні, яким воно не потрібно. А деякі з присутніх зазначали, що педагогам слід шукати нові шляхи заохочення до навчання саме старшокласників. В старшій ланці, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається в нас в освіті, коли поступаючи, не знають, куди по-перше поступити, в який навчальний заклад, які предмети вибрати, то навчити можна дитину тільки ту, яка хоче вчитися. І оце пробуджуюче обучення, пробуждаюче, значить, мотивувати дітей до навчання, зацікавлювати їх. У підсумку обговорення Марина Карташова рекомендувала керівництву шкіл більше уваги приділяти об'єктивності оцінювання школярів та наголосила, що підвищені вимоги акредитаційної комісії щодо присвоєння кваліфікації педагогам. Крім цього, на колегії приділили увагу матеріально-технічному стану шкіл та втіленню енергозберігаючих технологій. За словами начальника господарчої групи відділу освіти Світлани Шишкіної, в сільських школах проводиться робота з вільного доступу у їх приміщення громадян з особливими потребами. Облаштовано пандуси в 12 закладах освіти. Причому в двох закладах – Костянтинівська СШ «Прометей» та Новгородківська ЗШ – це зроблено в цьому році. Для трьох закладів освіти – Новобогданівська ЗШ, Орлівська ЗШ та Провинівська ЗШ – ці пандуси робити не треба, там невисокий поріжочок, потім не буде. Для трьох закладів освіти – Костянтинівський ліцей і родин, Новомиколаївська ЗШ, Мирнівська ЗШ – пандуси мають бути в двох або навіть в трьох рівнях. Тому прийнято рішення розробити проекти на облаштування цих
пандусі. В цьому році нам виділили кошти в сумі 20 тисяч гривень, і зараз вже замовляються проекти на виконання цих пандусів. Щодо енергозберігаючих технологій, то вони втілюються при залученні різних джерел фінансування. На ці цілі вже витрачено 331,8 тисяч гривень коштів відділу освіти та 464,6 тисяч гривень коштів місцевого та сільських бюджетів. Було замінено 201 вікно та 21 двері в 16 закладах освіти. А також до кінця року за кошти сільських рад в сумі 350 тисяч гривень планується замінити ще 93 вікна та 2 двері в 7 закладах освіти. В цьому році за кошти спонсорів 169 тисяч замінено систему опалення в корпусі початкових класів Мордвинівської ТШ. Були замінені котли в Терпінівському колоні джерело, Мордвинівській ЗШ початкових ступнів, Високівській, Новопилипівській школах. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Тетяна Безбородих зазначила, що утеплення шкіл району неодмінно продовжиться, та подякувала всім, хто залучається до цієї роботи.